Напередодні Дня закоханих миколаївці отримали чудову можливість познайомитись з надбанням іспанської культури – ліричної поезії. У Центральній міській бібліотеці імені Марка Кропивницького відбувся літературно-мистецький вечір «Серце у полоні Кармен». Для прихильників усього іспанського організатори і ведучі передбачили багато цікавого. Іспанська любовна лірика в українському перекладі, декламування віршів під супровід гітари, навіть домашні завдання для постійних учасників зустрічі. Аби зрозуміти почуття по-іспанськи та додати справжнього задоволення, запросили творчий колектив музичної школи номер 8. Для юних музикантів це стало своєрідним експериментом, адже навчальна програма не передбачає подібного жанру. Для гітариста фламенко Іспанія, все, що зв'язано з іспанською гітарою, це свого роду определенний олімп, определенна вершина. Тому, якщо ти інтересуєшся гітарою, якщо ти учишся грати, ти не можеш обійти це стороною. Тому що фламенко гітара – це свого роду імпровізація. Це імпровізація – це свого роду свобода. Літературний вечір продовжив Нобелівський поетичний цикл. Це спільний літературно-художній проєкт Чорноморського національного університету імені Петра Могили та бібліотеки. Вже четвертий рік поспіль він знайомить миколаївців з кращими зразками світової літератури 20-21 століття. Я увидела афішу, і коли увидела, що іспанські поети будуть ще і в українському переводі, а українські я ізучаю зараз в бібліотеці Кропивницького, я була заінтересована і прийшла на нього. Мені дуже понравилось. Ведучі Олександр Принкевич та Дмитро Семчишин не залишали глядачів без літературознавчих та історичних екскурсів, наприклад, щодо появи образу Кармен у художній творчості. Це Блок був в плену Кармен, а іспанці в плену Кармен не перебувають, тому що це доволі складна історія, об цьому зараз багато спорять. Ви знаєте, хто придумав образ Кармен? Французи, да, Проспер Меріме, по-іспанськи взагалі звуть Кармен. Чуттєво вокально-музичну атмосферу вечора доповнили учасниці східного танцювального колективу. Ганна Бадіна, Юлія Кускова, телевізійні новини Миколаївщини.